Сьогодні 11 березня 2016 року. Ми знаходимося в місті Ужгород, територія школи номер 5. Відкриття змагань з велобайкерського і шосейного велоспорту чемпіонату України. Так. Ось я думаю. На вулиці, і потім там за драмтеатром сразу ти побачиш. Доброго утра. Доброго утра. Я хочу інші наметки. Порад учасників велогонок. Добрий день. Що у вас тут відбувається, будь ласка? Для Євроспорту Ужгород. Пару слов. Відкриття чемпіонату України, да? По мотобайку і шосе. Вчора були, дивились вчора гонку. На Мінайській. Ну як Ужгород з велосипедіст? Дякую. Мама, ще включення не дають.